враження, знаєте, не від самого виду доїльного залу, тому що я вже бачив дуже багато і більших по розміру. У мене дуже враження приємні і гордість, певне, за те, що все-таки у нас є господарства, які вже сьогодні розглядають не просто як соціальний проєкт, тобто, щоб було робоче місто для людей, розглядають це ще через призму того, щоб це був ефективність виробництва, через те, щоб були запроваджені найсучасніші технології. Що це дає? Це дає можливість підвищити якість продукції і збільшити продуктивність. І при цьому, як сьогодні нам розказували, да, збільшуються обсяги надходження фінансових ресурсів і є можливість платити вищу заробітну плату працівникам ферм. Тобто відчуття, якщо в цілому, як сказати, з одної сторони відчуття, як вже людина, яка багато років в аграрному бізнесі, вірніше, в аграрному секторі працює, відчуття того, що ми абсолютно вже, коли раніше звучало, що я поїхав в Німеччину або в Польщу і подивився, як треба робити, то сьогодні достатньо поїздити по Полтавщині, ну, в крайньому випадку по Україні, да, і побачиш, як можна організувати по-сучасному молочне скотарство.